Доброго дня усім нашим телеглядачам. Вітаю у студії телеканалу «Есплюс». І сьогодні гість нашої студії – це Наталія Бондаренко. Ну, пані Наталія, вас добре знають вже у Слов'янську, як керівника громадської організації «Вік щастя». Можна вас вважати, агентом змін, бо ваш погляд на людей, на життя людей після, скажімо так, пенсії, він якось по-новому, це новий такий погляд на це життя. І, по-перше, я хочу запитати, як до вас прийшла така ідея створити організацію, яка б допомагала людям у поважному, як ви кажете, віці жити активно? Ідеї приходять тоді, коли тобі самі чогось не вистачає. Ти відчуваєш потребу бути потрібною. Ти відчуваєш потребу собі сказати, суспільству сказати, що твоє життя не закінчилося. 50, 55, 60 років – це не кінець життя. Що в тебе є майбутнє. І оця потреба відчути це майбутнє, його просто мати собі, мати майбутнє. І приводить до того, що ти шукаєш можливість реалізувати цю ідею. Ідею того, що після 60 життя продовжується, і не просто продовжується. В цьому віці відбувається розвиток особистості. Не просто, знаєте, у нас здається, що якщо людині там 60 років, 65 років, тобто все, вона вже все віджила, все там, що там говорить, вона вже там закінчила свій життєвий шлях і залишається тільки сидіти і чекати, коли вже повезуть на цвинтар. Але ж ні. Людина в цьому віці, вона має мрії, має можливість реалізовуватись, має можливість впливати на щось, бути потрібною, розумієте? І саме таким чином мати це майбутнє, не просто його просидіти, а прожити, прожити якісно, прожити гарно, прожити з задоволенням. Це головна ідея, яка привела до створення громадської організації. І як робота вашої організації відрізняється від роботи, ну, у нас вже були ветеранські організації, як вони? Дивіться, ну, я зовсім не проти ветеранських організацій, я зовсім не проти того, що у них своє бачення, своя місія, своя візія, тобто для чого вони існують. Я думаю, що там головний чинник – це, знаєте, допомагати, можливо, якимось там гуманітарними, більше така соціальна спрямованість, да, підтримка, соціальна підтримка. Це організації, які підкреслюють те, що твоє життя, ти почиваєш на лаврах. Тобто ти ветеран, ти все, твоє життя завершилось. Ти можеш там отримувати якісь почетні звання, пільги, щось таке, розумієте? Ну і почуваєш ти на лаврах, і все. Але це нічого не дає ні спільноті, ні тобі, ні майбутньому, нікому нічого. Я вважаю, що людина старшого віку, головна для чого існує громадська організація, чим вона відрізняється, це розвиток особистості, це починати робити те, що ти до цього ніколи не робив. Опановувати комп'ютер, опановувати якісь там сучасні навички. І саме це дає тобі відчуття життя. Ти живеш тоді, коли ти маєш, не почиваєш на лаврах, а коли ти маєш розвиток, коли ти щось робиш, і ти ось у минулому році я ще не могла 7 кілометрів з палками пройти, а ось 3 місяці пройшло, я вже це роблю, і навіть язик не на плечі, а я йду і роблю. Найголовніше, що коли ти опановуєш ці навички, у тебе з'являється мета, з'являється мрія. А це вже, знаєте, це вже ось такі
ну, це вже російською мовою свойственно молодим. Да? Коли людина що мріє, планує, і тоді у тебе відбувається зміна свідомості. Коли ти у 60 років, ти мрієш, ти думаєш як молодий, ти плануєш, ти ставиш цілі, і в тебе з'являється попереду життя. За допомогою вашої організації, от і відтворюється саморозвиток людини і оце впевненість, що я можу, я це можу. Мені не треба до кого звертатися. Так. От це дуже важливо. Ну, у яких напрямках йде ваша робота? От ви тут казали, там, я можу там... Ну, це здоровий спосіб життя. Да, у нас клуб скандинавської ходи, він існує. Дивіться, ми започаткували і відкрили центр освіти дорослих, університет третього віку. Дуже підтримав в цьому сенсі наш Донбаський вищий навчальний заклад. Наклад Слов'янський педагогічний університет. Ми створили програми курсів IT, ну, комп'ютер української мови, англійської мови, психології і курс міжособистісних відносин. Тобто 5 курсів ми відкрили, готові були, ми вже там створили графік. Викладачі у нас, викладачі, це професорсько-викладацький склад Слов'янського педуніверситету, кандидати наук. Програми цих курсів прийняті нашою вченою радою нашого педуніверситету. Тобто ми не просто, знаєте, так, а щоб це було дієво, щоб людина отримувала ці навички, знання. Мало того, щоб вона потім їх використовувала. Вона може мати додаткові якісь кошти, коли вона там вміє працювати з комп'ютером, може там пропонувати свою там роботу десь чи в інтернеті, особливо зараз, коли пандемія. Та й взагалі, якщо вона це опановує, вона може мати додаткові якісь кошти. Звісно. Ну, знову ж, нам трошечки завадив червона зона, карантин. Дуже сподіваємося, що ми, знаєте, благополучно його проживемо, тому ще раз, можливо, повторю, що для мене не стоїть питання вакцинації, це дуже важливо, це збереже мене, але найголовніше, це допоможе зупинити розвиток пандемії. Тому я вакцинувалась і всім дуже рекомендую, і дуже сподіваюся, що саме такими методами через вакцинацію ми зможемо зупинити пандемію, вийти з червоної зони і продовжувати ту діяльність, яку ми почали. А ще й людям старшого віку дуже важливо зустрічатися, спілкуватися. Розумієте? Ну, це один з... Знаєте, це також соціальна активність. Це коли люди спілкуються, коли вони там разом, ось у нас тут є клубні посіди 60+, вони збираються, кудись їдуть, десь там, ну, навкруги Слов'янська, знаходять, це процес спілкування. Да, це наші дівчата, ну, вони створили собі такий осередочок, не посіди, вони з задоволенням їздять, і це класно, це дуже класно, адже в такому віці знайти друзів важкувато. Чим старше, тим важче. А бачите, вони знайшли. І це класно, це результат роботи нашої організації. Це наш результат. Про що хотіла ще запитати? Про Раду сеньорів. От вона вже був початок. Да. То також, ви ж бачите, що в силу Рада сеньорів, чому це було важливо? Тому що ми вважали, що ми люди такого віку, і ми можемо говорити нашій владі, власне, що нам потрібно, куди ми хочемо розвиватися, що ми хочемо, якою хочемо бачити нашу громаду. Не виключайте нас із спільноти.
Ми живемо, третина громади слов'янської територіальної – це люди старшого віку. І не потрібно їх використовувати лише на передвиборчій кампанії, на виборах. Розумієте, це люди, які добре розуміють, що нам потрібно, яке бачення розвитку громади. Були в нас плани, да? Але ж в силу політичної кризи, яка відбулася в нашому місті, змінився наш обрій, наші політичні обрії. Зараз була створена військово-цивільна адміністрація, вона не передбачає консультативно-дорадчих органів, але це не значить, що ми не думаємо продовжувати нашу діяльність. Ми будемо її продовжувати, а зараз тим більше червона зона, пандемія, ми не можемо збиратись, але ми спілкуємося, ми званюємося, ми будемо цю діяльність продовжувати. Я сподіваюся, що навіть керівник нашої військово-цивільної адміністрації не буде проти того, що ми будемо працювати і продовжувати цю роботу і думати про те, не як нам отримати пільги або там ще щось, а як створити програму освіти дорослих. Не як нам отримати пільги або там соціальні якісь, як їх сказати, ну, бонуси, конфетки, а яким чином розвивати нашу громаду, маючи в громаді третину населення старшого віку. Ну, тобто, тут можна багато що говорити, але вважаю, що робота буде продовжуватися. От ви їздили до Івано-Франківська, і я знаю, що ви зі своєю організацією були задіяні у різних програмах, і це програми європейські. От як ви цей європейський досвід, чи він є, і як ви його на нашому матеріалі відпрацьовуєте? Ну, слухайте, ми партнерами були у проєктах з іншими громадськими організаціями. Ви про це говорите, да? Ми були в проєктах, наприклад, проєкти ми самі виконували. Ось у нас був проєкт «Соціальна активність. Категорія без віку», який був підтриманий посольством, фондом підтримки демократії посольства США в Україні, який був поширений на 4 міста Донецької області. Це місто Краматорськ, Добропілля, Покровськ і Дружківка, де ми залучили представників територіальних центрів і бібліотек, провели з ними таку коуч-сесію тренінгову. І далі вони поїхали в свої громади, збирали людей поважного віку і вчили їх інструментам демократії. Тобто тим інструментам, якими вони можуть користуватись, щоб впливати на прийняття рішень. Це там електронні петиції, звернення, там бюджету участі. Ну, тобто ті інструменти, які зараз ми маємо. Ми працювали і в таких, знаєте, всеукраїнських програмах. Це були програми, які втілювали вінницькі наші партнери. І вони також були спрямовані, і ми робили дослідження. Ми нещодавно, до речі, ми зробили дуже класне дослідження за підтримки громадської спілки «Українська асоціація освіти дорослих». Ми провели дослідження освітніх потреб дорослого населення Слов'янської територіальної громади. Слухайте, ми не маємо пропонувати людям те, що здається мені цікавим, да? Ми маємо зрозуміти, що, власне, людям цікаво. І що цікаво? Знаєте, дуже багато. Ну, комп'ютер – це на першому місці. Це архіважно. Зараз люди розуміють, що якщо вони не володіють комп'ютером, ж тепер держава в смартфоні, комп'ютерними діджитал-технологіями, вони були ізольовані, да, зараз зовсім важко їм. І у нас дуже класний комп'ютерний клас, у нас
облаштований. У нас навіть є, чим я дуже пишаюсь, у нас є навіть інтерактивна дошка, щоб була людям, до речі, Центр освіти дорослих ми відкрили за підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Тобто вони нам допомогли, ми трошечки там зробили невеличкий ремонт, закупили ще обладнання, закупили там трошки умеблювання, і у нас тепер великий центр, а дуже хочу сказати, на той момент це ще був і підтримка Слов'янської міської ради, тобто нам надали приміщення, і зараз ось ми чекаємо, коли ж закінчиться червона зона. А скажіть, будь ласка, скільки людей ви охопили? І чи є можливість ще до вас приєднатися? Так, звичайно. Ось дивіться, на оці курси, що ми об'явили, да, у мене перебор. Тому що от в комп'ютерному класі у нас може сидіти 7-8 осіб, не більше. Записалось 27. Ми говоримо, 2 місяці, ну, ми думали так зробити, ось 2 місяці одні вчаться, проходить 2 місяці, ну, вони випускаються, ми там наступні, які в нас записалися. На інші курси записувалось там до 20 осіб, на українському дуже затребуване, до речі. Дуже затребуване. На англійську мову дуже-дуже пользуються популярністю це психологія. Люди хочуть себе знати, люди хочуть себе відчувати, люди хочуть звернути на, ну, розуміти, як вони реагують там на зовнішні подразники, на щось, да? Як спілкуватися один з одним. Ну, ось такі в нас курси. А скільки всього? Ви знаєте, ми ведемо реєстраційний облік людей, які доєднуються у нас на наші там тренінги, ну, у нас є реєстраційні листи. От я знаю, що за минулий рік у нас на наших тренінгах, на наших заходах було до 1000 осіб. Всього. За рік. А так приходить, може 8 прийти, може 20 прийти. Я зрозуміла, все ж таки люди поважного віку. Але навіть коли я з вами спілкуюсь, я от чую, що третина Слов'янська – це люди. Так. За 55, і це третина на 100 тисяч, це десь 30 тисяч, і одна 30-тисячна поки що не має таку активну позицію у цьому напрямку. А якщо, ну, підійти до них ближче, то можливо вони стануть, їх стане більше. І от як цей досвід розмножити, як охопити ще більше людей? Ну, ви знаєте, досвід, він, будемо так говорити, це має бути зміна свідомості суспільства. З одного боку, суспільство має змінити своє ставлення до людей старшого віку. Як це відбувається в Європі, як це відбувається в Німеччині. Існують народні школи Німеччини, існують люди поважного віку, там зовсім по-іншому себе поводять, розумієте? Тобто суспільство змінило своє ставлення до людини поважного віку. Воно вважає, що це не баласт, а що це люди, які є потенціалом розвитку громади, які потрібні громаді, які потрібні суспільству. І з іншого боку, людина старшого віку не має сприймати оці стереотипне ставлення до неї. Тобто вона також має змінити свою думку стосовно себе. Адже ми, от послухайте, як вони говорять, та наш вік уже пройшов. Та уже не в моєму возрасті, та мені уже, от це слово «уже», воно ставить, знаєте, бар'єр на тому, щоб людина рухалась далі. Коли це слово «уже» убирається з свідомості, то вона тоді, і дуже велике значення все ж таки має приклад того, як вони збираються, щось вони там роблять, чомусь навчаються, говорять.
говорять один з одним, спілкуються, дзвонять. У нас там є вайбер-чат, вони там щось там якісь проїздять процеси, розумієте? І це дуже класно. Дуже класно, це змінює свідомість людини, змінює. І змінює свідомість молодих людей, які є в сім'ї, да, стосовно своєї бабусі або дідуся. І якщо бабуся сама себе не почуває старенькою, то і ніхто не буде. Все таки, знаєте, психологічний клімат у суспільстві, воно все змінюється. Я от прошу. Вам вже не вистачає, ну, комп'ютерів вже не вистачає, може і приміщення. Як от цієї проблеми? Ну, слухайте, це називається, я голова громадської організації. Те, про що ви говорите, це називається фандрайзинг, тобто залучення ресурсів. Це різні шляхи для залучення ресурсів. Це можуть бути грантові кошти, коли ти пишеш проєктні пропозиції, міжнародні донори відгукуються, їм здається, що твій проєкт вартий того, щоб його підтримати. Це буває не завжди. А люди завжди? А люди завжди, так. Шукаємо можливості, шукаємо підтримки у місцевого бізнесу, наприклад. Тут Віктор Вікторович нам Левіт дуже допомагає, і за що ми йому дуже щиро вдячні. Бо коли б не звернулася, ні разу ще я не почула відмови. І ще дивіться, ось відбувається якісь, ну я вважаю, що монополія Акрона – це найкращий майданчик у нашому місті для, ну, таких великих концертів або щось. Да. І знаєте, так приємно, коли він пише мені або говорить: пані Наталя, я вам залишив квитки для ваших, для вашої спільноти. І ми швиденько збираємося і біжимо. А ми я розумію, що люди ну, дійсно дороговато, не можуть вони собі дозволити купити, да, за гроші. Але коли нам ось дарують ці квитки, ми туди приходимо, це повага, це гідність, це зовсім інше ставлення. А у перспективному майбутньому, що можна сказати, у вас, що у вас в планах от зараз? Крім того, що ви вже сказали, це вже є. А що буде? Будемо розвиватися далі. По-перше, плануємо поширювати свою діяльність на Донецьку область. Якщо все буде добре, ми, до речі, в цьому зробили проєкт, який був підтриманий Донода. Це був проєкт, називався він «Соціальне проєктування і грантрайтинг». Ми залучили представників територіальних центрів і громадських організацій, які працюють з людьми поважного віку, до навчання. Вчили писати грантові пропозиції, вчили писати, як працювати з проєктом, що це таке, як воно виглядає. У нас школа була в онлайні, зараз іде процес того, що люди пишуть аплікаційні форми, як тільки будуть відкриті проєктні пропозиції, будемо подаватись. Поширити свій досвід, бо багато дуже дзвінків, багато пишуть мені на Фейсбуці із Бахмута, із Дружківки, із інших міст, і хочуть, щоб у них також були такі осередки віку щастя, де б люди могли самореалізовуватись. Так. От. Далі ще ми дуже мрію, не знаю, якщо все буде добре і нас підтримає посольство Німеччини, ми хочемо працювати в напрямку, знаєте, демократичної освіти людей поважного віку, і дуже хочемо поїхати до Німеччини, саме до Страсбурга, і подивитись, як захищаються права людей старшого віку, ну, наразі на європейському рівні. Якщо це буде, це моя мрія на наступний рік. Ну, я вмію мрію перетворювати на дійсність.
Дуже мрію поїхати і вважаю, що це буде такий крок вперед, щоб ми повчились, подивились, як саме в європейській спільноті, як ця робота іде, якими чинниками вони користуються, і що ми можемо взяти і втілити тут у нас, розумієте? Бо повага і права людини, вони мають бути незалежно від віку. Тобто вони, це в пріоритеті, це має бути завжди. Ну і пані Наталя, особисто ви ведете таку широку роботу, про де їздити по Донецькій області, а може і далі, і там. Ні, ми не тільки по Донецькій області, ми їздимо по Україні. І там розповідаєте, читаєте лекції, проводите семінари. Як це у вас вийшло? Чому ви туди їздите? І як ви прийшли до цієї роботи? Ви знаєте, бути головою громадської організації, це якраз і включає ось цю всю роботу. З одного боку, громадська організація має свою мету. І для мене взагалі громадська організація «Вікщастя» – це як моя дитина, яку ти народила, створила, ростиш і випускаєш її в світ, розумієте? Поки вона ще, знаєте, в такому підлітковому віці, вона потребує моєї уваги, вона потребує моєї підтримки. І, звичайно, їздити багато доводиться. З одного боку, я ділюсь своїм досвідом, а з іншого боку, я навчаюсь. Я дуже багато навчаюсь. Адже бути керівником громадської організації – це і комунікаційна стратегія, і фандрайзингова, і стратегія розвитку, і фінансовий облік, і якісь там положення про волонтерство. І дуже багато всього, чому треба навчитись робити і просувати громадську діяльність, громадську організацію. І саме на цій посаді, у роботі в цій громадській організації, ви ще й зробили так, що ви отримали другу освіту, я так розумію. Ви знаєте, так, це було одномоментно. Да? На той момент моя базова освіта – це бізнес-управління, економіка підприємства. Але для того, щоб створювати громадську організацію, я скористалась пропозицією нашого центру зайнятості і вступила, склала іспити до магістратури на факультет психології. Центр зайнятості надав мені ваучер на оплату цього навчання, і в 58 років я отримала ступінь магістра психології. Але продовжуючи працювати і опікуючись людьми старшого віку, вивчаючи їх вікові психологічні особливості, я вже можу цим ділитися. І вже я була присутня на конференції, яку проводили там для наша кафедра психології, ділилася своїм досвідом своєї роботи серед психологів, не тільки студентів, а і викладачів з інших кафедр. Тепер буде всеукраїнська науково-практична конференція щодо психології. З психології вона там складна назва, я не буду її зараз повторювати. Так, ми зараз, громадська організація «Вікщастя», є співорганізатором цієї конференції. І моя доповідь, те, про що я буду говорити, якраз про феномен
впливу громадської організації на розвиток психологічної особистості старшого віку. Тобто це феномен, саме яким чином людина, яка потрапляє ось в цю громадську активність, громадську організацію, змінюється її ставлення і психологічний стан. На своєму досвіді. На своїй особі. Ну і на своїй, на тих, хто приходять. Наприклад, от ми робили той проєкт «Соціальна активність». У Бєліцькому створився клуб «Бєлічаночка». Ну це класно. У Покровську створилась громадська організація людей поважного віку. Слухайте, ну це результат нашої роботи. А ви говорите, яким чином змінювати? Ось таким. Я дуже вам вдячна, що ви прийшли до нас. Ну і я маю таку думку, що нашим глядачам було дуже приємно слухати вас. Бо такий позитив йде від вашої розповіді, від вашої нашої бесіди. Я вам бажаю тільки позитиву, тільки вперед, і щоб ваша організація, по-перше, за все, у нашому місті, а може і у всіх містах, все ж таки все більше приваблювала людей, притягувала, і для усіх було зроблені місця для усіх, щоб вони знайшлися по інтересам. Дуже вам дякую, пані Наталя. Дякую, дякую. Дякую, що запросили. І дякую нашим глядачам за те, що були з нами. Будьте з нами. До побачення.